роз'яснення, як гра. У Вороновицькому ліцеї дітлахів вчать, як бути помітними на дорозі. Ой, мало не трапилось біди. Жовтий колір, я погано бачу. Бути помітним для водіїв – одне із головних правил для пішоходів. У цьому допомагає флікер. Ось таку яскраву стрічку отримують у подарунок маленькі пішоходи. Тримайте. Приміряє новий корисний аксесуар третьокласник Арсен. Для чого така стрічка – знає. Флікери використовуються для того, щоб другі учасники дорожнього руху могли бачити других пішоходів, так, щоб не сталася дорожня пригода. Є ж така форма для регулювальників, така вона оранжева і з такими теж флікерами, тільки білими. З теорії до практики. Продовжили урок на вулиці. Діти фіксують захисні стрічки на одяг та готуються переходити дорогу. Якщо йдеш до дороги, то потрібно спочатку дивитись направо. Ой, спочатку наліво, потім направо. І якщо є світлофор, то потрібно дивитись. Якщо є зелений колір, то тоді можна йти. Це вже не перший мій флікер. Мені вони дуже подобаються. Я їздю на художню гімнастику з 3 років, і ми вертаємося дуже пізно. І я його буду носити з собою, щоб не попасти в якусь мамою аварію. Поряд наставник. Поліцейський пояснює, як це працює. Флікер відбиває світлофар авто назад до водія. І вже за 150 метрів він бачить пішохода. І коли вони на вулиці знаходяться в темному одязі, то вони практично є непомітними для водіїв. Якщо дітки будуть мати на одязі світлоповертальні елементи, то їх можна буде побачити на відстані десь близько до 130 метрів. Якщо це є більш світле, просто світлий одяг, то його можна учасника дорожнього руху, пішохода помітити на відстані близько десь 50 метрів. 300 світлоповертальних стрічок отримали учні молодшої школи. Передали флікери для діток і в інші заклади Вороновицької громади. Міжрегіональний гуманітарний координаційний штаб передав нам 750 флікерів для того, щоб діти наші в темну пору року були убезпечені від можливих неприємностей на дорозі.